полковник американської армії у відставці, екс-радник міністра оборони США, автор книг та телевізійний коментатор. Знайомтеся, Дуглас МакГрегор. Черговий західний псевдоексперт. Це спецпроект VoxCheck та Центра протидії дезінформації при РНБО, де ми разом викриваємо імена та біографії рупорів кремлівської пропаганди на Заході. Отож, свою кар'єру західного псевдоексперта Дуглас МакГрегор розпочав ще у 2014 році. Тоді він підтримав анексію Криму Росією та під час виступу на російському телеканалі Russia Today заявив, нібито жителі Криму – росіяни, а не українці. Полковника армії США у відставці часто запрошують як військового експерта телеканали Fox News, а також ютуб-канали Judging Freedom, The Dive, George Galloway та інші. Він активно веде і власний ютуб-канал та сторінку у Твіттер. Дуглас МакГрегор також є оглядачем в американському виданні The American Conservative, куди систематично пише цілі статті, наповнені проросійськими тезами. 27 лютого 2022 року, через лише 3 дні після початку повномасштабного вторгнення, Дуглас МакГрегор, старанно дотримуючись російської методички, на американському телеканалі Fox News говорить. Що відбувається зараз, це битва на сході України майже завершена. Усі українські війська зараз там здебільшого оточені та відрізані. Їхня концентрація на південному сході від 30 до 40 тисяч. Якщо вони не здадуться протягом наступних 24 годин, я підозрюю, що росіяни зрештою їх знищать. Таким чином, колишній радник міністра оборони США сміливо стверджує, нібито російські війська на сході України майже перемогли. Та пророкує вбивство оточених ними українських військових. Насправді ж мета подібного інформаційного вкиду – посіяти паніку та страх серед українців у перші ж дні повномасштабного вторгнення і переконати у тому, нібито вже майже всі українські війська на Сході знищені. Західну ж аудиторію МакГрегор намагається переконати у тому, що будь-яка допомога чи санкції начебто не потрібні, адже і війна нібито вже майже закінчилась. Незабаром після цього, 5 березня, незважаючи на попередній невдалий виступ на Fox News, коли його прогноз про програш України не справдився, так званий колишній полковник армії США робить нову спробу розповісти про майбутню поразку української армії. У перші 5 днів російські сили, чесно кажучи, були надто делікатними. Зараз вони виправилися, тож, я вважаю, протягом 10 днів усе буде закінчено. Але питання у тому, що Зеленський робитиме. Росія досить чітко сказала, що їй потрібна нейтральна Україна. Це могло б закінчитися вже кілька днів тому. Якби він це прийняв, вони б залишилися біля кордонів. Дугласа МакГрегора засмучує нібито м'якість Росії в перші дні повномасштабного вторгнення. МакГрегор із захопленням очікує жорстких дій агресора. Ракетний обстріл мирного населення України, руйнування міст, цивільних об'єктів. Все це у розумінні пана псевдоексперта робить росіян занадто делікатними. Також він говорить про те, що якби Україна була нейтральною, то Росія нібито залишилася б біля кордонів. Звісно, не уточнюючи, в межах яких кордонів. Адже на момент відео в окупації Росії вже 8 років перебували Донецьк, Луганськ та Крим. 18 березня полковник армії США у відставці в інтерв'ю Такеру Карлсону, герою наших попередніх відео, в ефірі Fox News заявляє. Я думаю, росіяни та українці зараз дуже близькі до припинення вогню та якоїсь угоди. Війна для українців справді закінчилася, їх перемололи на шматочки. Тож якщо 27 лютого МакГрегор говорив про нібито знищення українських військ на Сході, то зараз мова вже йде начебто про всю українську армію. Таким чином, на його думку, зовсім скоро мало б відбутися укладання угоди про припинення вогню. Але, звісно ж, на умовах Росії. Адже перемога з точки зору незалежного експерта за країною-агресором. Пройшло понад півроку. Жоден прогноз МакГрегора не справдився. У вересні 2022 року, коли Збройні сили України не лише чинили опір ворогові, але й звільнили деякі окуповані території, він, не полишаючи надію, знову говорить про перемогу Росії, яка, ну, ось-ось вже наступить. Зеленський не має жодної надії, крім втечі до Польщі. Мобілізовані російські солдати дуже добре навчені та здатні воювати з мінімальними втратами, тоді як українські військові проходять короткострокове навчання за кордоном та одразу вирушають на поле бою.
У підсумку колишній полковник у відставці радить президенту України тікати до Польщі, а також, роздуваючи міф про другу армію світу, який на той час багато разів був спростований силами оборони України, розповідає про здатність Росії нібито створювати вищий рівень підготовки мобілізованих солдат, на відміну від начебто не таких вже й вправних українців, які, ще раз звертаю увагу, на той час вже більше ніж півроку чинять опір цій так званій другій армії світу. Одним із найбільших злодіянь Росії у війні проти України є примусова депортація та викрадення українських дітей. Це елемент геноциду населення країни, яка зазнає агресія з боку ворога. Задля нівелювання трагедії та зміщення акцентів злочину російська пропаганда відпрацювала декілька напрямків дезінформаційних кампаній та просуває їх у світовому інформаційному просторі. Так, у травні вже 2023 року Дуглас Макгрегор підтримав один із наративів Роспропаганди, нібито Захід використовує дітей у власних цілях. І на ютуб-каналі Джорджа Галловея говорить. ООН вказує на те, що приблизно 50-60 тисяч українських дітей зникли. Ми знаємо, що це означає. Ми знаємо це огидне захворювання, педофілію, яке поширене на Заході та в США. У нас відкриті кордони, 2,5 мільйона людей проникли до нашої країни. Деякі з них мають злочинні наміри. Ми також знаємо, що багато жінок і дітей зникли в процесі цього. І зовсім нещодавно, у червні, Дуглас Макгрегор вирішив повернутися до своєї улюбленої теми про нібито якнайскорішу перемогу Росії у війні проти України. Проте цього разу з'явилася нова змінна, нібито у результаті невдалого українського контрнаступу. Полковнику, Україна розпадається. Так. Військове керівництво вже знає про це. Якщо вони безумні, питання не в тому, що буде після так званого контрнаступу, а в тому, що залишиться від України після нього. І якщо росіяни будуть рухатись, а я підозрюю, вони будуть. Вони просто перейдуть без затримок більшість території на схід від Дніпра. І нарешті проминуть Запоріжжя чи будь-яку іншу кількість місць та вирушать на південь до Одеси. Отож, давайте порахуємо. Це десь вже четвертий прогноз від полковника армії США у відставці. Попри попередні промахи, він не покидає сподівань спрогнозувати перемогу так званої другої армії світу. Нібито розпад України та знищення усієї нашої армії. І врешті-решт, нібито повернення усіх ісконних російських територій, які Росія не мала наміру відібрати в України на початку повномасштабного вторгнення. Псевдоексперти дають упереджені прогнози, зазвичай пророкуючи перемогу Росії та найгірші сценарії для України. Від своїх передбачень, які нічим не кращі за розклад на картах Таро чи гадання на кавовій гущі, вони не відмовляються навіть тоді, коли факти прямо говорять про протилежне. Про когось таких експертів ви хотіли б почути у наступних випусках. Діліться цим у коментарях. А допоки залишаємось на сторожі фактів та довіряємо лише достовірним джерелам.